Майже сотня мільйонерів на Закарпатті, а точніше 94 особи задекларували дохід за 2022 рік у понад мільйон гривень. Найбільше мільйонерів в Ужгороді – 33 та в Мукачеві – 14. Найбільшу суму задекларувала Ужгородка – 9,3 мільйони гривень. Це дохід, отриманий у вигляді дивідендів. Усіма ж мільйонерами задекларовано доходу майже 260 мільйонів гривень. А загалом за звітний 2022 рік майже 7,5 тисяч осіб задекларували 1,2 мільярда з гаком мільйонів гривень. Податківці підбили підсумки деклараційної кампанії 2023 та нагадують, стартувала вже і цьогорічна. Так, обов'язок подання декларації виникає у громадян, які отримали протягом 2023 року доходи від фізичних осіб, які не є податковими агентами, тобто не є приватними підприємцями. До прикладу, це може бути спадщина, отримана від неві членів першого-другого ступеня споріднення, подарунки, продаж рухомого майна, надання майна в оренду тощо. Строк подання такої податкової декларації до 1 травня року наступного за звітним. Тобто декларуємо дохід за 2023 рік до 1 травня 2024. Крім того, громадяни мають право подати декларацію з метою отримання податкової знижки за понесені витрати у 2023 році до кінця 2024. До таких витрат включається частина суми процентів, сплачених за користування іпотечним житловим кредитом, благодійні внески неприбутковим організаціям, суми коштів, сплачені на користь вітчизняних закладів освіти, страхові платежі за договором довгострокового страхування, суми виплат на оплату допоміжних репродуктивних технологій, суми коштів, сплачених у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу та в інших випадках, передбачених податковим кодексом. Найчастіше краяни претендували минулоріч на податкову знижку у сфері освіти та страхування. Аби отримати її, треба представити пакет підтверджуючих витрати документів. Квитанції, фіскальні або товарні чеки, копії договорів, що ідентифікують продавця і покупця товарів. У зазначених документах обов'язково повинно бути відображено вартість таких товарів і послуг і строк їх продажу або надання послуги. Звертаємо увагу, право на отримання податкової знижки не переноситься на наступний рік. Тобто засвідчити свої витрати або повернути частку коштів за 2023 рік можливо лише до кінця 2024 року. Податківці звертають увагу платників, з 1 січня 2024 року змінена форма декларації. З 2024 року діє нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи. Оновлена редакція затверджена наказом Міністерства фінансів України від 28 серпня 2023 року, номер 467. Суттєвих форм нова декларація не зазнала, однак вона передбачає виокремлення деяких податкових зобов'язань по ПДФО при визначенні мінімального податкового зобов'язання фізичними особами. Це власниками, орендарями або користувачами на інших правах певних земельних ділянках, віднесених до сільськогосподарських угідь. Тобто додавалась там одна графа. Подати декларацію можна у будь-який спосіб – самому чи через уповноваженому особу, направити поштою та найшвидше і зручніше – через електронний кабінет платника у сервісі «Податкова декларація про майновий стан і доходи».